Чизкейки, пряники, зефір та цукерки виготовляють 8 учнів інклюзивної кондитерської «Золоті серця Закарпаття». Усі стараються і проявляють велике бажання до роботи. Та рвуться до всієї роботи. Головне, щоб була робота. До самого початку роботи ми вчили кольори. Потім вже почали адаптовувалися, пряники розмальовували, потім вже почали робити більш легшу роботу і потроху до складної йде. Саме найскладніше – це коли їм процес від А до Я зробити. Від, наприклад, бісквіт збити, зробити, поставити в печку, виняти з печки. Оце от вже якраз той результат, який я очікував. Мені дуже тут нравиться робити, що тут печуть тістечко. Робити тісто. Ідея створення інклюзивної кондитерської належить Олені Логвиненко, мамі особливої дитини. Тут молоді люди з різними вадами здоров'я не лише розвиваються, а й опановують для себе майбутню професію. Научить правильно, щоб вони вміли, щоб вони дійсно отримали професіональне обучення, ну, в таких узких умовах, коли преподаватель, он же кондитер, опитний, кожен день пліч-о-пліч з ними обучает их в процессе приготовления, он их обучает. То бишь наши дети не могут обучаться с тетрадок, с книжек, с компьютеров, в связи с их интеллектуальными нарушениями, но они могут повторять все процессы. Проект зі створення інклюзивної кондитерської запровадили на початку 2020 року за особисті кошти батьків та допомоги спонсорів. Нині ж батьки задоволені, адже бачать захоплені очі своїх дітей. Хоче, біжить сюди. І кожного дня вона зранку просипається: мами, ми сьогодні йдемо в кондитерську, я сьогодні буду робити конфетку. А ще з чого я буду робити? Пекти тістечко? Та кожного дня оці запитання і це бажання, я це бачу, і тому я в цьому проєкті. Підтримати цей креативний соціальний проєкт готова і міська влада. Мер Ужгорода Богдан Андрієв відвідав інклюзивну кондитерську «Золоті серця Закарпаття» та пообіцяв допомогти з вирішенням нагальних проблем. Наше завдання такій громадській організації – допомогти, тому що це найдорожче, це тут знаходяться наші діти. Ми знаємо, у нас є хороший досвід, і у нас організація – це дорога життя, для того, щоб також і тих діток також залучити, щоб вони тут могли і готувати, і десь спілкуватися, і пити каву, пити чай, щоб і батьки могли спілкуватися. Це от наше завдання. У майбутньому «Золоті серця Закарпаття» планують вдвічі розширити свій простір, а також запровадити гурток гончарства, арт-терапії та інклюзивних танців. А ще знайти професію психолога, який допомагатиме їм на волонтерських засадах.